Ці антиконфліктні комунікаційні групи ще називають групами перемовників, тому що головне завдання – це вести перемовини з учасниками масових зібрань, з тими людьми, які є їхніми організаторами, і зробити так, щоб по можливості локалізувати конфлікт і не допустити силового втручання поліції. Керувати цими антиконфліктними комунікативними групами у нас буде управління превентивної діяльності, буде коригувати їхню роботу. Створено зазначену групу комунікації у складі 10 працівників, 3 з них – це працівники управління патрульної поліції, прес-офіцер, психолог, працівник відділу зв'язку. І решта – це особи, які відповідають за організацію масових заходів. Ну, насправді немає значення, в якому відділі ти працюєш. Начальник головного управління в нас також. Ми зараз їдемо на навчання протягом тижня. Після цього будемо мати право проводити навчання вже інших працівників і залучення їх до антиконфліктної групи.